Розкажіть нам, будь ласка, що зараз відбувається навколо Авдіївки? Як ви охарактеризуєте ситуацію на лінії фронту? Ну, ворог продовжує намагатися оточити Авдіївку як з північного, так і з південного флангу. Також є потуги щодо їхнього заходу в промзону, так звану, це лобова атака. Але поки що ніяких успіхів він не має, тому що Збройні сили України, тому що сили оборони діють грамотно, діють тактично, і ворог отримує по зубах. Але це не зменшує його бажання зайти, особливо з півночі, на Авдіївський Коксохім. І, скажімо так, напряму пробитися на промзону. А що відомо про підрозділи, які з того боку лінії фронту? Хто саме воює проти Збройних сил України на цій ділянці? Як і по всій лінії зіткнення, хоч на тій стороні з нами воює ворог, окупант, москаль, а те, що це якісь бригади, це можуть бути, звичайно, і примусово мобілізовані з тимчасово окупованих територій. Ми з вами знаємо, що там ніхто ні з ким не панькається, хватають, мобілізовують, відправляють м'ясом на розмінування тих самих мінних полів і відправляють в атаку. Це ще раз говорить про те, що буде, якщо ворог буде проходити далі. Він буде проводити примусову мобілізацію і кидати недавно тих же ж українців проти наших же сил оборони. Тому на тій стороні ряд є механізованих і мотопіхотних, і так зване ВДВ їхнє. Тобто вони акумулюють і підтягують резерви. За попередніми даними, вони закомунували близько 40 тисяч особового складу. Звичайно, це підкріплюється технікою, але, як ми показали, перші дві хвилі їхніх атак на Авдіївці, техніка дуже вдало горить. Тому, якщо в силу оборони саме по Авдіївському напрямку буде достатня кількість ударних дронів, дронів камікадзе, і достатня кількість снарядів арти, вся ця техніка просто згорить, як і попередні. Максиме, останнє питання. Скажіть, от зараз осінь, як зміни погоди впливають на бойові дії? Звичайно, якщо йдуть дощі, ґрунт м'якший і техніка не може йти з такою інтенсивності, як вона йде літом або холодною зимою. Тобто, наскільки ми розуміємо, як зараз час від часу йде дощ, але він не є такий, знаєте, осінній. Тобто це до цього дощу ще недостатньо, щоб земля стала в'язка, така, скажімо, як рідкий бетон, і не пускала техніку ворога. Тобто до дощів ще поки що зберігається ця загроза, що ворог може масово використати техніку. Звичайно, в період дощів ніяка техніка не зможе йти, вона просто буде нерухома. Це буде нерухома статична ціль для наших дронів камікадзе. Вже з наступанням холодів, коли буде мороз, земля стане тверда, тоді знову є можливість використання ворогу техніки. Але ще раз заявляю, в достатній кількості дронів камікадзе можуть зупинити цю навалу і зупинити повністю навалу, і питання взагалі оточення Авдіївки.